Наразі поліцейські мають 9 законних причин для зупинки водія. Скажімо, перевищення швидкості, причетність до ДТП чи ознаки несправності автотранспорту. Якщо новий закон ухвалять, патрульні зможуть зупинити будь-який транспортний засіб і змусити водія пройти тест на вміст алкоголю. Однак здійснюватимуть такі перевірки лише на так званих пунктах тверезості. Правоохоронці переконані, що такий закон необхідний, адже попередить чимало дорожньо-транспортних пригод. У нас в області за півроку є 54 випадки ДТП, де водій керував в стані алкогольного сп'яніння. Тобто до моменту він нічого не порушував, відповідно його ніхто не зупиняв, а вже зробив ДТП і виявляється в нетверезому стані. Це допоможе їх виявляти до того, як вони стануть учасниками ДТП. Проте закон ще варто допрацювати. Зокрема, це стосується ступеню сп'яніння. Якщо штрафуватимуть за кількістю проміле у крові, то як бути із наркотичним сп'янінням? Тернопільські водії до введення пунктів тверезості також ставляться позитивно. Кажуть, на дорогах стане безпечніше. Я за, щоб перевіряли, що на дорогах було страшне хворобиці. На дорозі надзвичайно важко зараз їздити. Навіть у нас, в Тернопілі, я не кажу, великі міста. Дуже. Багато їздять на тверезими? Ну, я не можу сказати, що це багато, але я знаю, що їздять. Серед таксистів теж. А як ви думаєте, чи не буде це породжувати хабарів знову, як колись були тоді, скажімо? Ні, я думаю, що ні. На це вже не піде ніхто. Бо це є самі тяжкі злочини. Нетвереза людина за кермом. Підтримую, я сам не вживаю і нікому не рекомендую. Тому безпека на дорогах, тим більше для, скажімо, в моїй ситуації це дуже важливо. Тому підтримую повністю. Ще одним нововведенням можуть стати значно вищі штрафи за кермування без документів. Збільшити покарання у Верховній Раді пропонують у 10 разів, а це більше 5000 гривень. Тернополяни цю можливу зміну вважають абсурдною. Сумнівний такий здобуток зараз в часи технологій, якщо людина може підтвердити свою особистість і зараз, скажімо, поліцейські оснащені засобами, які дозволяють перевірити в базі даних, ну, всяке буває. Тобто, якщо вже людина може підтвердити особистість і вони можуть перевірити, скажімо, чи цей засіб належить людині транспортний чи ні,